Ми розпочинаємо марафон на телеканалі TVI. Приєднуйтеся до нас і дивіться нас на сайті tvi.ua, ну і в ефірі. Власне, хочу розпочати цей марафон з ретроспективи подій, які відбувалися сьогодні у столиці. Нагадаю, сьогодні народне віче. В центрі Києва зібралося більше мільйона людей, це за даними мітингарів. І зараз до мене приєднується Аліна Мазур, наша журналістка, яка, власне, і зробила ретроспективу подій сьогоднішнього дня. Аліну, вітаю. Розкажи, що і як відбувалося сьогодні у столиці. Привіт, Наталко. Представники української інтелігенції оприлюднили звернення ініціативної групи 1 грудня. Вони висунули три вимоги до влади. Президент має оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з ЄС, сурово покарати тих, хто застосував сили проти громадян, і звільнити всіх незаконно ув'язнених учасників мирних протестів, і припинити будь-які переслідування громадських активістів і студентів. Пане президенте, знайдіть мужність прийняти ці рішення. Майдан – це початок. Організуймо сили для великих змін. В Україні настав новий час. Ми чекаємо, що ви в правовому полі доб'єтеся наступного. Перше. Президент для початку, я підкреслюю, для початку буде позбавлений тих диктаторських повноважень, які він на сьогодні собі привласнив, і буде відновлено конституційну реформу 2004 року. Друге. Буде підписано угоду про асоціацію з ЄС. Третє. Буде прийнятий новий закон про вибори. Крім того, Юрій Андрукович закликав опозицію представити команду нового уряду і програму реформ на перші півроку роботи нової влади. Опозиція ж зі сцени виступила за негайне перезавантаження усієї державної системи. До перемоги це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану, так? До перемоги це значить відставка уряду Азірова, так? До перемоги! Це значить перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту, так? До перемоги! Це значить підписання асоціації з Європою, так? Оце і є перемога, і тільки тоді ми ступимося звідси. Також до українського Майдану звернулася з-за ґрат Юлія Тимошенко. Звернення від неї зачитала донька Євгенія. Екс-прем'єрка в своєму листі пропонує українцям план дій із 5 пунктів щодо, цитую, дострокового негайного усунення Януковича з посади президента України. Запевняє, саме так і чинила би, якби довелося зараз пліч-о-пліч стояти з опозицією. Негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік народу, щодо їх відмови служити диктатурі. Ми мусимо унеможливити будь-який силовий варіант, що може бути використаний проти народу. Пропозиції Юлії Тимошенко підтримали й колишні військові. Командувач МВС України 2006-2010 років адмірал Тенюк зі сцени Майдану закликав військових не слухати злочинних наказів та бути з народом. Серед Майдану знаходяться офіцери як діючої армії, так і в запасі. Тут знаходяться воїни-афганці, і це значить, що армія і народ єдиний. Людей на Майдані настільки багато, що опозиція вирішила відвести частину з них до адміністрації президента. Депутат від «Батьківщини» Сергій Пашинський на чолі колони мітингарів з Майдану заявив, що у Януковича є 48 годин, аби відправити у відставку уряд та звільнити політв'язнів, а також притягти до відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка. На цю годину вже відомо, що формується колона людей, що вирушить на Межигір'я. В адміністративному кварталі вже розтягнули намети активісти. Кажуть, вони захоплювати адміністративні будівлі не збираються, адже їхня акція носить мирний характер.
Ми захищаємо від провокаторів, щоб не проривали, не штовхали наш мітинг з міліцією, щоб ми могли спокійно добитися своїх цілий, щоб Україна стала вільною від Януковича, від його злочинного режиму. Ну, напевно, думаю, буде завтра зранку спроба розблокувати нас. Ну, але раз ми сказали А, треба казати Б, треба добиватися, бо інакше то цирк. Однак не у всіх районах столиці активісти ведуть себе спокійно. Так, біля Басарабського ринку невідомі повалили гранітний пам'ятник Володимиру Леніну. Очевидці розповідають, молодики накинули на нього залізні троси, руками потягнули на них і пам'ятник упав. Відповідальність за падіння вождя пролетаріату взяла на себе фракція ВО «Свобода». Про це заявив Ігор Мірошниченко, нардеп від опозиційної фракції. Я і мої побратими депутати від «Свободи» у повному складі повалили Леніна. Про можливе запровадження надзвичайного стану вже оголосили в штабі національного спротиву. Опозиція вже оприлюднила заяву про взяття на себе повної відповідальності за країну, якщо влада піде на такі кроки. Зокрема, там зазначено, надзвичайний стан може бути введено в інтересах іноземної держави, що поставить під загрозу суверенітет і територіальну цілісність країни. На цьому в мене все. Наталко. Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка розповіла, чим і як сьогодні жив Євромайдан і столиця України. Ну, а зараз до студії я запрошую Артема Шевченка, це ведучий програми «Знак оклику» на каналі ТВАЄ. Він якраз був на Майдані Незалежності, ну, а поки він приєднується, я хочу зачитати таку новину. Міліція вже розслідує знесення пам'ятника Леніна. Група невідомих осіб, як ми вже розповідали, під прапорами «Свободи» повалила пам'ятник у центрі столиці. І, значить, близько 18 години вечора, про це повідомляють у міліції. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група, правоохоронці з'ясовують всі обставини події. Про це повідомляє столичне управління внутрішніх справ. Артеме, вітаю тебе. Добрий вечір. До нас також приєдналася і Дарина Чишна, журналіст, яка сьогодні повідомляла про всі події з місця подій. Артеме, що відбувається у центрі столиці? Наскільки все мирно? Бо ми тут знаходимося, ми читаємо, і здається, що там насправді дуже все бурхливо. Бурхливо, але мирно. Я підтверджую це. Очевидно, що Майдану потрібний був якийсь результат. Після того, що сталося минулого тижня, 1 грудня, я маю на увазі велику вуличну бійку, велику вуличну війну біля адміністрації президента, було очевидно, що ніхто не хоче повторення. Ніхто не хоче повторення того, що сталося, адже влада показала, що вона за це каратиме дуже жорстко. І за великим рахунком влада показала, що вона вулиці особливо не боїться, якщо ми говоримо суто про силові зіткнення. Очевидно, що у влади дуже потужний запас сил, дуже потужний запас спеціальних підрозділів, спеціальних засобів, і влада не боїться, скажімо так, фізичного захоплення будь-яких приміщень або будь-яких штурмів і таке інше. Влада, єдине, що влада хоче показати, що вона не дасть зробити, це поступитися вулиці. Відповідно, вулиця шукала, що можна такого зробити, якого такого результату можна було б досягти, власне, на вулиці. І от знесення пам'ятника Леніну, яке намагалося зробити ще тоді, 1 грудня, це і був такий певний ритуальний результат, даруйте за тавтологію, але він був досягнутий. Мене не було у той час, але він доволі символічний, як на мене, звісно. Порушене буде провадження, переконане в цьому кримінальне. Ну так, вже міліція заявила. Артема, тобто це не провокація, це, власне, так люди висловили свою позицію? Ну, ми ще тиждень тому спостерігали, як найбільш радикальні гарячі голови, зокрема у «Свободі», у найбільш радикальній праві політичній силі, говорили про те і відверто говорили про те, що пам'ятник треба знести. Ну, «Свобода» відома своєю війною з пам'ятниками. Ну, так, вона це не приховує цього. Єдине, що цього разу це вдалося зробити, і міліція цьому не перешкоджала. Це дійсно доволі символічний такий ритуальний крок. Його не всі підтримують на Майдані, але він, ну, сприймається вулицею, особливо такою крайньо радикально, крайньо правою частиною вулиці, якої зараз дуже багато у Києві, як, ну, бодай якийсь результат. Тому що всі зрозуміли, ну, з Беркутом битися собі дорожче –
всі говорять, що акція мирна. Ну, давайте зробимо там, що ми можемо зробити. Ну, давайте зробимо там, завалимо Леніна. Ну, бодай якийсь результат. Це, звісно, все доволі ритуальні речі. Це доволі символічні речі. Певною мірою це провокативні речі, але загалом вони мирні. Ну, наскільки мені відомо, ніхто не постраждав, поранених немає. Тому можемо говорити, що поки що акція відбувається у мирному річищі. Єдине, що мене дуже турбує, повідомлення Служби безпеки, яка розпочала кримінальне провадження по 109 статті Кримінального кодексу. Ми сьогодні про це розповідали. Так, зауважу, що це доволі таки безпрецедентний крок. Жодного разу ще в історії країни не порушували подібної. Можливо, порушували. Ну, не буду тут таким однозначним. Треба подивитися в історію. Але 109 частина перша, стаття 109, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Це доволі суттєва стаття Кримінального кодексу. Дійсно, хотілося б подивитися, ну, скажімо так, документи, чому, які саме дії Служба безпеки розцінила як такі, що нібито ведуть до цього. Я думаю, що все, зрештою, події 1 грудня. Хтось трактує як штурм адміністрації президента. Мені видається, що це не був штурм. Це була певна помста найбільш крайньо правої радикальної частини вкупі з провокаторами, певна помста за побиття на Майдані нічне в ніч на 30 листопада. От і все. Ну, шкода, там просто сухе повідомлення, два речення на офіційному сайті Служби безпеки. Будемо досліджувати. Я думаю, що Служба безпеки має принаймні розтлумачити, які саме дії вона вважає є з ознаками такого тяжкого злочину, як вона буде себе провадження розслідувати, кого викликати на допити. Ну, і, власне, це доволі такий, скажімо, відверто жорсткий крок юридичний щодо Майдану, який, ну, скажімо, підвищує градус ескалації на столичних вулицях і у політикумі так само. Хочу теж додати, якраз перейти до тебе, Дарино. Мітингувальники сьогодні на вулиці Інститутській затримали чоловіка з документами капітана управління державної охорони, який начебто намагався організувати провокацію. Про це повідомляє кореспондент Українських національних новин. Розкажи, будь ласка, ти сьогодні працювала в урядовому кварталі і бачила, як встановлювали намети, як барикади оці робили. Як усе відбувалося? Невже жоден правоохоронець не заважав цьому? Взагалі, я дуже сподіваюся, що та стаття, про яку ми сьогодні говорили, це не стосується тих 10 наметів, які вже встановили в урядовому кварталі. Те, чого давно не вистачало на Майдані, це отакої організованості, яку можна було побачити сьогодні. Тобто зі сцени було чітко пояснено і сказано людям, що потрібно робити. Люди організовано піднялись по вулиці Інститутській, зайняли свої місця, привіталися з мітингувальниками від Партії регіонів, які там стояли, в яких був гучний концерт. Але чомусь, як тільки підійшла колона людей, мітингувальників по ту сторону ставало все менше, менше і менше. Ну, вони були начебто у спортивних костюмах, так? Дрес-код зараз на київських вулицях. Артем, ти ж розумієш, про що я говорю. Це абсолютно річ така умовна. Кожен одягається якомога тепліше. Ну, ми сьогодні також були в спортивних костюмах на вулиці. Про свій зовнішній... Ну, повідомлення, я не можу стверджувати, тому що я знаходилася тут, і повідомлення були такі, що начебто тітушки там проводять. Ну, звичайно, бо з них вже зараз Партія регіонів мітинги не може провести. Але там були і люди старші, і жіночки, які завжди кричать «Янукович, наш президент» і все решта. Але дуже все мирно відбувалося. Принаймні, от ще годину тому, коли ми вже поїхали, звідти все було мирно. Вони почали звертатися до мітингувальників під прапорами Партії регіонів, організовано встановлювати намети, організовано привозити туди все необхідне, одяг, теплі речі, чай, каву, обігрівачі і все решта. Тобто мені сподобалося. І там люди якраз ночуватимуть. Скільки в цих наметах будуть ночувати? Дивіться, я хочу зазначити, що, звісно, це не порівняні кількості людей, тих, хто згадав,
порівнювати владу і президента, і тих, хто вийшов на вулиці на Майдан. Це абсолютно не порівняні речі. Між ними є чіткі кордони міліції. Урядовий квартал в Києві – це такий певний квадрат, доволі неправильної форми, але умовно це такий квадрат, декілька вулиць. Грушевського, Інститутська, Шовковична, Садова. В цьому кварталі, який, в принципі, можна обійти пішки там за 10-15 хвилин, зосереджені усі органи влади. Кабінет міністрів, адміністрація президента Верховна і Верховна Рада. Цей квартал, по суті, зараз блокований по периметру силами міліції. Це внутрішні війська. Всередині, напевно, є спецпідрозділ «Беркут». Автобуси на вулиці Садовій, на вулиці Шовковичній дуже щільно. По суті, з Інститутській не можна пройти на Садову до Кабміну. На Грушевського так само. А довкола нього, скажімо так, оцей живий ланцюг, потужний такий пікет. І саме на оцих перехрестях розбито декілька наметів. Намет один великий на куті Інститутської вулиці і Кріпосного провулку біля будинку офіцерів. На куті Грушевського і Кріпосного провулку під самим будинком офіцерів два великих намети. По суті, урядовий квартал заблокований з точки зору пересування. Туди не можна заїхати машиною. Туди не можна, ну, може, якщо й можна, але проїхати не можна. Там КАМАЗ встановлювали. Дарина якраз передавала це відео, що там насправді навряд чи можна проїхати машину. Це головний результат, про який говорили лідери опозиції зі сцени. Ми блокуємо урядовий квартал. От, власне кажучи, на дану хвилину, на вечір, ця блокада урядового кварталу, як результат, досягнута. Тобто намети стоять не тільки на Майдані, а вже у самому урядовому кварталі. І доступ до урядових і парламентських будівель наразі заблокований, або доїзд, скажімо. Зараз заблокований, і завтра він буде заблокований. До чого це може призвести? Як довго люди планують стояти? Що вони кажуть? Я думаю, що головне, щоб сьогодні не було провокацій. Тобто, якщо сьогодні перша ніч прийде спокійно, мирно, представники партії регіонів роз'їдуться по домівках, і це все так надалі і залишиться, тоді вже далі можна буде говорити про те, а що ж далі. Тому що сьогодні дійсно, головне, я вважаю, що головне сьогодні вирішити. Зрозумійте, що представники партії регіонів, або, скажімо так, тих, хто підтримує партію регіонів, їх дуже мало. Вони в основному там знаходяться не просто так, а за якусь певну матеріальну винагороду. Вони не розійдуться. Вони у певній кількості будуть там постійно. Ця машина постійно такого рекрутування тих, хто хоче підзаробити копійку, вона працює. От. Але дійсно головне, і Яценюк тільки що сказав у штабі національного спротиву, у будинку профспілок, що ніч і завтрашній день є такими визначальними. От як він пройде? Що будуть робити, скажімо, підрозділи внутрішніх справ, спецпідрозділи? Чи будуть вони намагатися розблокувати урядовий квартал? Якщо так, то це, напевно, призведе до конфліктів. Сподіваємося, що не кривавих. Якщо ні, то, напевно, протест надалі буде мирним. Дуже на це будемо сподіватися. Я от дивлюся тут якраз інформацію. На Парковій алеї затримали машину з дровами, яка їхала на Майдан Незалежності. Це повідомляє партія «Удар». І прес-секретар Микола Азарова заявив, що знищення пам'ятника Володимиру Леніну в Києві є одним із двох в новітній історії актів варварства над пам'ятниками подібного значення. Послухайте, давайте згадаємо події серпня місяця у Москві, 91-й рік, пуч, три дні, які змінили карту світу, які призвели до розпаду СРСР, знесли пам'ятник Дзержинського перед Луб'янкою. У Москві подібні приклади були. Звісно, до цього треба ставитися як до певного, скажімо так, доволі радикального, але народного вияву. Да? Те, що відбувається зараз на київських вулицях, це і є, скажімо так, вияв народної самосвідомості, вияв такого революційного духу, якщо хочете. Те, що це відбулося, і відбулося, скажімо так, без жертв, без якихось таких серйозних наслідків, звісно, доволі символічно. Звісно, можна по-різному ставитися до цього, але, так, але це факт. Але це факт. Зараз якраз мені повідомили редактори нашої програми про те, що на телеканал ТВА приїхав наряд міліції. Я прошу ще раз сказати мені, що там відбулося, чому...
Ага, було повідомлення міліції про те, що начебто на каналі відбулася якась конфліктна ситуація. Зараз наряд пише відмову, що нічого у нас не сталося. Насправді у нас нічого не сталося. Ми працюємо і розповідаємо про те, що відбувається в Україні. Можливо, вони хотіли в гості до нашого марафону? Можливо, в гості до марафону ми готові. Я якраз хотіла ще з вами обговорити таку ситуацію. Сьогодні ми розповідали про те, що як російські телеканали подавали події в Україні. Дуже цікаво, насправді. Тут нема що говорити. Ну, просто я хочу ще раз, щоб ми подивилися і роботу російських журналістів, журналістів просто оцінили. Близько 50 тисяч людей, за даними російських медіа, стояли на Майдані. Незначна кількість. Так. Так, так звана протестна напруга нібито сходить на нівець, нібито країна геть не працює, а все з вини опозиції, яка ніяк не погодиться на благання про конструктивний діалог з боку влади. На оцінку російських кореспондентів, київські мітингувальники теж знайшли чим відповісти, увірвалися до журналіста телеканалу «Росія» у прямий ефір і вручили імпровізовану нагороду «Оскар» за брехню. Київські демонстранти згадали Дмитра Кисельова із його недільною програмою «Вісті», цитую, «за ахінею і брехню в прямому ефірі». До речі, у сьогоднішньому епізоді його оглядової програми Дмитро Кисельов чомусь заявив, що сутички на Банковій минулої неділі були перед течею розгону Майдану Беркутом у ніч проти суботи. Ведь сначала милиционеров жестко провоцировали, калечили и душили газом. А потом лидеры протеста зазвали на Майдан бедных студентов и цинично оставили их там без какой-либо защиты. Колеги, ну от як можна реагувати? Це фактично інформаційна атака на Україну, мені здається. Це не інформаційна атака, це викривлене дзеркало російської інформаційної дійсності. Зрозумійте, що повідомляти чесно про те, що відбувається зараз в Україні, для Росії це подібно смерті. В інформаційному плані, звісно. І те, про що вони розповідають, абсолютно змішуючи правду з брехнею і перетворюючи все загалом на тотальну брехню, це свідчення цього страху. Це свідчення страху політиків, тому що це стиль російської політики, це стиль російської офіційної журналістики, скажімо так. І, звісно, дурити власних громадян, власних глядачів, власних читачів і власних слухачів – це, ну скажімо, обов'язкова така умова російських медіа, які тотально підконтрольні Кремлю. Звісно, якщо люди хочуть самі розібратися, вони можуть зробити абсолютно самостійні висновки, адже всі знають, що було спочатку, який був спочатку розгін у ніч на 30-те, яка була потім провокація першого числа на Банковій. Тому тут не треба бути великим розслідувачем, або великим інсайдером, або великим, скажімо так, аналітиком, щоб розібратися, що власне відбулося. Ну, принаймні, не брехати відверто, що було спочатку, а що було потім. Як це тільки що зробив Дмитро Кисельов, який, до речі, працював в нашій країні. Навіть комічна ця ситуація, коли ведуча читає в новинах так, ці повідомлення про те, що там зовсім незначна кількість людей, і, мабуть, тут вже режисери вирішили показати цю зовсім незначну кількість людей, показали наш Майдан, коли він якщо у нас зараз є можливість показати те, що відбувається на Майдані Незалежності, то я прошу наших режисерів показати пряме включення того, що відбувається. Так, Дарина. Тому от якраз бачимо, що зараз купа людей на Майдані Незалежності і все спокійно. Мені здається, зараз що вже трошечки менше, а це був день, якраз коли розпочався саме мітинг «Народне віче», і кадри, власне, говорили самі за себе, і тому я думаю, що навіть росіяни, які дивились ці повідомлення, сміялись. А хто сьогодні виступав перед євромітингарями? Я знаю, що Ляпіс Трубецької приїхав з Білорусі. Мені здається, він виступав вчора. Сьогодні ми їхали, то був танок на Майдані Конго, і взагалі натовп, знаєте, це вже стало такою гарною традицією українською, такі народні гуляння кожної неділі, ми всі виходимо на Майдан, всі з дітьми, сім'ї цілі, ходять, гуляють, підтримують один одного, і атмосфера насправді дуже приємна.
Дякую вам, шановні колеги. Єдине, що хотіла ще додати, просто є така інформація, що президент Європарламенту Мартін Шульц у Твіттері написав, що після зустрічі в Сочі він сподівається, президент Янукович припинить влаштовувати власні зимові ігри та почне дослухатися до повноважних голосів із Майдану. Отже, це були мої колеги, це Артем Шевченко, ведучий програми «Знак оклику», і Дарина Чиж, журналістка цієї програми. Ну, а ми повернемося за кілька хвилин. Марафон на Тивай триває, дивіться нас і залишайтеся з нами.